Залізницею ви дістанетеся майже у кожне українське місто. Сідаючи у вінтажний трамвай, ще більше відчуєте атмосферу старого міста. Залізниця – це ж транспорт, який дихає історією. Однак, потрапивши саме сюди, в Ужгород, побачите, як працює дорога, що веде у дитинство. У суботу та неділю на Ужгородській дитячій залізниці аншлаг. Бажаючих встигнути на першу відправку потяга чимало. Першими встигають ті, хто прийшли завчасно, навіть до відкриття станції. Вузькоколійка без змін має славу улюбленого атракціона для дітей і для дорослих. Я пам'ятаю, коли маленьким, я ще катався на цій залізній дорозі і хотів, звичайно, своїй доньці показати, що вона відчула, вона була в захваті від цієї ідеї і зараз також хоче спробувати. Подобалося, що він довго стояв. В першу чергу спонукало те, щоб показати дитині, що таке потяг. Тим більше є така можливість, бо не в кожному місті України є дитяча залізниця. Тому, ну, мені здається, це гарний початок недільного ранку. Чому б не прийти? Я так само вперше тут, так що мені теж цікаво. Механізм, який працює точно як годинник. Дитяча залізниця ніяк не поступається у відповідальності великому транспорту. Тут ви знайдете ті самі залізничні професії – машиніста, провідника, чергового по станції і не тільки. У нас дітки від 11 до 15 років. Пройшли навчальний процес з жовтня по 1 травня. У нас був навчальний процес. Тепер під час літніх перевезень дітки це закріплюють свої знання на практиці. Перед тим, як виїхати на рейс, спершу вивчають основи руху поїздів, локомотивного і колійного господарства. На це йде понад 6 місяців, а для відповідальної посади помічника-машиніста – і цілих 2 роки. Багато хто з вихованців вже бачить себе у цих професіях у дорослому житті. У мене тато провідник приміських поїздів, дядя у мене машиніст і тьотя у мене бухгалтер теж на залізниці. Після 9 класу я буду йти у Львів на учобу, на провідника вчитися. Цей залізничний шлях веде не тільки у дитинство, але й у далеке минуле. Малу залізницю урочисто відкрили у серпні 1947 року на День залізничника. Відтоді її протяжність – 1 кілометр і 100 метрів. Від станції Молодіжна, що позаду Закарпатської філармонії, до кінцевої зупинки у Підзамковому парку. Ужгородська дитяча залізниця. У вільний від навчання час школярі з інтересом навчаються залізничної справи. Машиніст Володя Ковалєвський, піонер з 3-ї школи. Чергова по станції Майя Нікітюк. Сьогоднішні поїздки – це вже друге життя локомотива і 2 його вагонів. Свого часу перезавантаження дитячої вузькоколійки видалося вкрай непростим. Ця історична атракція пам'ятає і сумні часи свого існування. Рік 2009. Через малу кількість учнів керівництво остаточно закриває дитячий атракціон. Попереду 7 довгих років стоянки. З кожним із них стан транспорту швидко погіршувався. Натомість ціна ремонту тільки зростала. Представники влади та громадські активісти довго не могли дійти спільної думки, якою ж є сума відновлення. У 2016 році з'являється надія на перезапуск дитячої вузькоколійки. Її активно ремонтують зусиллями Львівської залізниці та влади міста. Символічно, до 25-ї річниці незалежності увесь комплекс знову відчиняється.
На щастя, зараз вже нічого не нагадує про період тривалого застою. За 2 роки роботи гурток підготував перший випуск вихованців. Попри свій вік, вони вже самостійні і дисципліновані. Ще юних ця справа вчить їх на дитячій відповідальності –